Великий піст вже на порозі. Він розпочнеться 2 березня, і закарпатці здебільшого його дотримуються. Я вже старша людина, але я піст держу, держала і буду держати. Ну то, як кажуть, мене мамка так навчила, батько навчив. Колись як вийшло, стараюся так, ну, мислями, а то не все виходить. Просто ну, граничне питання, просто менше кількість. Старатися, да, так. 50 на 50. Я не проти займатися, але за станом здоров'я не зможу. За церковним уставом Великий піст ділиться на 4 своєрідні категорії. Дні, коли дозволяється їжа, приготована з олією, дні, коли дозволяється варена їжа, але без олії, дні сухоядєння і дні повного утримання від їжі – понеділок, вівторок і четвер першого тижня посту, а також великодня п'ятниця Страсної Седмиці. А до цього наш організм має бути готовим. Для когось солодощі обмежити важко в піст, для когось це місні страви важко обмежити в піст, для когось це алкоголь. І коли людина, коли ми готуємося до посту, то я би порадила потрішки обмежувати ту групу продуктів, до якої ви, прихильником якої ви є, чи ви зловживаєте, чи вживаєте багато цих продуктів, вони обмежуються в піст, то треба було поступово їх зменшувати в своєму раціоні. І тоді це не буде так важко і не буде так стресово для організму. Зверніть увагу і на кількість олії, яку ви споживаєте і споживатимете в піст. Зазвичай в піст люди дуже багато починають використовувати олій. Ну, тут будьте поміркованими, тому що для раціону, ну, середньостатистичного в 2000 кілокалорій нам потрібно десь 66-70 грам рослинної олії. Це не більше, ніж 4 столові ложки. Щодо основних продуктів, які дієтологи радять споживати в піст, то це каші, насіння, фрукти і обов'язково овочі. Разом з тим, лікарі наголошують, що піст – це чимале випробування для організму. А тому людей з серйозними захворюваннями нерідко самі священники просять не відмовлятися від звичного раціону, а зосередитися на добрих справах та покаянні.